Мої вітання усім телеглядачам «Поділля Центр» в ефірі «Тема». Сьогодні у студії працює я, ведуча Юна Мітрашко, сурдоперекład Ольга Рибак. Сьогодні ми поговоримо про безпеку дорожнього руху. Адже по всій Україні з 8 по 14 травня проходив тиждень безпеки руху. А про його наслідки, про те, що виявили, і про заходи, які були проведені у нашій області та місті, поговоримо сьогодні з нашими гостями. Отож, знайомтесь. У нас у студії сьогодні пан Геннадій Сибіга, тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу забезпечення безпеки дорожнього руху управління превентивної діяльності поліції у Хмельницькій області, підполковник поліції. Доброго дня. Доброго дня. Та пані Анна Стримбійська, інспектор зі зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції у Хмельницькому, лейтенант. Доброго дня. Доброго дня. Рада вас сьогодні тут вітати. Давайте одразу розкажемо нашим телеглядачам, що ж це такий за тиждень безпеки дорожнього руху і які заходи в цей тиждень проводяться. Отож, хто почне? Давайте я. Так, пані. По всій Україні був оголошений тиждень безпеки дорожнього руху. Протягом даного тижня ми звертали особливу увагу всіх жителів, громадян країни, особливо от міста Хмельницького ми працювали, на таку проблему, як дотримання правил дорожнього руху. Ми проводили різні профілактичні заходи, ми спілкувалися з нашими мешканцями, ми працювали з водіями, робили інформаційну кампанію, проводили, наголошували все ж таки на важливості дотримання правил дорожнього руху. Власне кажучи, на це і був спрямований тиждень безпеки дорожнього руху. А про висновки, які можна з цього вивести, ми трошки далі поговоримо. А пане Геннадій, скажіть, в області які заходи проводились? Ну, в області у середньому проводились заходи, та як вже моя колега сказала, що як по місту, так і по області «Здай кров, врятуй життя». Також ми провели обласний конкурс юних інспекторів дорожнього руху, в якому приймали 8 команд. Переможці районів, які були визначені переможцями в районах нашої області, потім ті команди приїхали до нас в місто Хмельницьке, і безпосередньо в місті Хмельницькому було проведено такі обласні змагання, це був другий тур. За результатами змагання були оголошені конкурсанти, які вибороли цей етап. Дані змагання складалися з 5 етапів. Це були знання правил дорожнього руху, і я вважаю, що на сьогоднішній день, особливо під час проведення місячника безпеки дорожнього руху, тижня безпеки дорожнього руху, як на території України, так і на території області, звичайно, основним завданням як і поліції, так і навчальних закладів області було і метою, і завданням це довести до громадськості, в першу чергу дітей, і щоб кожна дитина, приходячи додому, могла розповісти про те, що дійсно є позитивний результат в навчанні дитині, в тому, що вона сьогодні вивчила, або хоча б до її розуміння донесли, що таке правила дорожнього руху, в якій частині вони стосуються дітей, і в тому числі батьків, щоб діти пробудили в батьках в свідомості їх те, що повинні вивчати правила дорожнього руху навіть і сімейно. Ви гарно акцентували діти у батьках, то виходить, що у нас діти краще вже знають правила, чим батьки. Тому що, так, ми спостерігаємо, буває такі випадки, як на дорогах Хмельниччини, так і в Україні, і резонансні дорожньо-транспортні пригоди, і в основному, коли учасниками дорожньо-транспортних пригод є діти. І це проявляється в тому, що батьки не своїм неналежним чином виконують свої якби обов'язки батьків, відволікаються від дітей, внаслідок чого є порушення правил дорожнього руху дітьми. От метою цього заходу юні інспектори руху, це в школі визначені інспектори, які займаються безпосередньо, вивчають правила дорожнього руху, стараються довести до своїх колег, якби учнів. І вони вибороли на цьому етапі, перший етап це в нас був знання правил дорожнього руху, кожна команда, були представники по 6 чоловік з команди, відповідно, які показували свої знання на етапі знань правил дорожнього руху. Даний етап складався як з теоретичного завдання, так і з практичного завдання. А діти якого віку приймали участь? Діти приймали участь значить, від 10 до 16 років. Це фактично до 10-11 класу.
Пані Анно, а у вас були ще менші дітки в вашій інформаційній діяльності? Ні, положення одне для всіх. І дійсно, юні юїрівці показали надзвичайно високий рівень знань. Особисто я була здивована, наскільки дітки знають рухи регулювальника, вміють розводити автомобілі на перехрестя, вміють надавати першу домедичну допомогу. Тому що спочатку конкурс пройшов міський, де взяло участь 16 шкіл нашого міста, а вже потім переможець переходив на область, брав участь у обласних змаганнях. І дійсно дітки вражали своїми вміннями і знаннями, що не можна не потішити. То діти, я так розумію, до цього навчання так ставляться досить з цікавістю, так? Цікаво. Даний конкурс вже проходить близько 40 років, і це він є не новий. Багато вже поколінь пройшло через даний конкурс, він всім надзвичайно подобається. І тому дітки кожного року таким чином повторюють правила дорожнього руху, готуються, з нетерпінням чекають. Також у нас був проведений ще один з етапів, про який ми щойно говорили. Ще був етап, це агітка така невеличка, це презентація своєї команди і агітація все ж таки до дотримання правил дорожнього руху. І деякі команди у серйозній формі, деякі в такій жартівливій формі, щось на зразок КВН програми, презентували свої знання з правилами дорожнього руху. Це було надзвичайно позитивно, цікаво і дійсно в такій формі запам'ятовується. Чудово, скажіть, будь ласка, але все ж таки, з якого віку варто було б навчати дітей правилам дорожнього руху, аби наша громадянська свідомість і кількість ДТП була менша? З дітками ми починаємо працювати вже з дитячого садочка. Тобто ми працюємо не лише, як притягуємо до відповідальності, а ми ще працюємо на попередження з профілактичною ціллю. І ми приходимо в дитячі садочки, вже починаємо з маленькими дітками, і вони вже їх вихователі навчають, і батьки, звичайно, і ми з ними повторюємо ще раз правила дорожнього руху. Тобто якщо ми говоримо про зовсім малесеньких, про яслі, то там ми більше їх знайомимо, хто такі поліцейські, як себе потрібно поводити з незнайомим людьми, а вже от середня група старша, то ми вже з ними вчимо в ігровій формі. Звичайно, все відбувається виключно в ігровій формі, вчимо правила дорожнього руху, і деякі дітки теж показують дуже великі знання, і це не може не тішити. Скажіть, а роботу з батьками проводите якось? Взагалі, чи можна сказати, діти знають правила дорожнього завдяки правила дорожнього руху завдяки батькам, чи завдяки все ж таки таким заняттям? Чи передають ці знання батьки, як потрібно дітям зараз? Ви знаєте, надзвичайно така, чесно кажучи, болюча тема, особисто і для мене, і я бачу для викладачів, педагогів, тому що батьки – це є приклад. Щоб не казали вихователі, вчителі, як би не навчали люди у формі, коли говорять з дітками, все одно прикладом являються батьки. І дуже прикро, коли мені дітки кажуть, а мій тато перебігає на червоний сигнал світлофора, там, а в мене дідусь мене бере за ручку, переводить. І ми навіть бачимо приклади, дійсно, поліцейські фіксують правопорушення, коли мами з колясочками перебігають через невстановленому місці через дорогу, при цьому ще й розмовляють по телефону. Ми являємося прикладом для наших дітей. Потрібно в першу чергу починати з себе. Тому що, як би ти не навчав свою дитину, що ти сам порушуєш, то вона буде на тебе дивитись і точно так само повторювати. Але я доповню свою колегу. Я хотів би сказати, що тиждень безпеки дорожнього руху зупинявся не тільки на навчальних закладах, або не тільки на дітях. Ми проводили широко роз'яснювальну і масову, я би сказав, роботу, як на місцях, в районах, так і на території області, можна так наголосити, і в інших підприємствах, організаціях, які здійснюють перевезення людей. Бо тому що перевезення людей на сьогоднішній день – це є основною метою і завданням поліції забезпечити, в першу чергу, це перевізник має забезпечити перевезення людей. Якби кожна людина має право оплатити це перевезення і від точки А до точки Я доїхати безпечно. Ці перевезення мають бути на сьогоднішній день безпечними. А щоб вони були безпечними, це кожний перевізник області має до цього поставити з розумінням і забезпечити належний стан технічних транспортних засобів, щоб вони мали належний відповідний стан. І працівниками поліції області постійно, звичайно, здійснюється контроль за перевезенням, пасажирськими перевезеннями в першу чергу. Але слід наголосити на цьому, що
І проводились виступи в організаціях, які здійснюють перевезення пасажирів, безпосередньо з власниками цими транспортних засобів і з водіями. Проводилась широка масова робота. Я думаю, що позитив цього тижня безпеки дорожнього руху в тому, що в нас є впродовж тижня безпеки дорожнього руху зменшилась аварійність на 50% кількість дорожньо-транспортних пригод з постраждалими. Це, якщо взяти по цифрах, з 20 до 10. Це на 50%? На 50% в нас за тиждень проведення безпеки дорожнього руху на території області зменшилась, значить, відповідно, ця цифра на 50%. А чому така велика цифра саме у цей тиждень? Тоді потрібно, напевно, тижні, кожен тиждень, щоб був тиждень безпечного руху. Яка основна, що основне дало от такий результат? Адже 50% – це дуже велика цифра. Ми не можемо сказати категорично, що це вклад тільки Національної поліції Хмельницької області, але я можу зробити висновок власне з цього, що, можливо, до всіх, майже до всіх громадян свідомо було доведено мету, це основною метою проведення цих заходів було це спільно з засобами масової інформації, з іншими роз'яснювальними колами провести, довести до кожного громадянина, що дійсно на сьогоднішній день безпека дорожнього руху являється основним пріоритетом в Україні. Бо тому що на дорогах як і Хмельниччини, так і інших областей, і в цілому в Україні вже багатьма попередніми передачами було наголошено на те, що в нас набагато більше гине людей, чим на сьогоднішній день в АТО. І керівництвом держави було прийнято таке рішення, але щоб провести такий тиждень безпеки дорожнього руху. Але в нас, в свою чергу, зазначити слід те, що кількість загиблих знизилась з минулому році. За цей період було 3 загиблих, на сьогоднішній день під час проведення цього тижня безпеки дорожнього руху лише загинула одна людина. Це в Летичівському районі 11 травня біля 9:50. Водій не впорався з керуванням і здійснив наїзд на жінку, яка рухалась в попутному напрямку, яка, на жаль, від тілесних ушкоджень загинула на місці пригоди. Ну і ще одна в нас дорожньо-транспортна пригода була резонансна така. Це, зокрема, 10 травня біля 7:30 водій автомобіля «Нива» на автодорозі Житомир-Чернівці поблизу села Гаврилівці Кам'янець-Подільського району. Водій автомобіля «Нива» виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з автомобілем «Мерседес-Спринтер», який перевозив людей, знову ж таки здійснював пасажирські перевезення. І під час зіткнення 5 осіб отримали тілесні ушкодження різного ступеня важкості, що надзвичайно прикро. Водій ліцензований. Було додатково перевірено технічний стан та обладнання цього транспортного засобу, якби зауважень до перевізника немає. Але знову ж таки, ми бачимо, що на сьогоднішній день не усі свідомо ставляться, як і до себе, бо безпека дорожнього руху – це не тільки безпека, хто керує або хто знаходиться поруч з кермувальником. Це безпека залежить від кожного водія або від кожного учасника дорожнього руху, який приймає в ній участь. Це не тільки пішохід або водій, це і обслуговуючий персонал. Ми бачимо, що на сьогоднішній день проходить ямковий ремонт на території області, де багато людей обслуговують відповідно дороги, прилеглі території, здійснюють упорядкування їх обладнання. І, звичайно, що до них треба поставитись з повагою, і коли стоять відповідні обмежувальні знаки, що проводяться дорожні роботи, водій повинен врахувати дорожню обстановку відповідно до навіть до зупинки транспортного засобу, щоб уникнути якої-небудь складної дорожньо-транспортної обстановки на дорозі. Дякую, пане Геннадій. Зараз ми детальніше звернемося ще до статистики, про яку говорить цей рік. А зараз давайте переглянемо сюжет, який підготувала наша знімальна група. We'll be right back.
Діти бачать, діти повторюють. Наша увага – це найкраща профілактика. Саме про приклад батьків був цей соціальний сюжет. Ми вже так досить досконально цю тему торкнули. Давайте ще поговоримо про те, все ж таки, яку шкоду пішоходи спричинюють водіям, адже вони також є учасниками дорожнього руху, і подеколи, ну так, про їхню відповідальність дуже часто замовчують, і більше ми говоримо про водіїв. Окрім них ще є велосипедисти і мотоциклісти, які зараз в цей сезон саме так активізувалися на дорогах. Про що говорять дані, які ми маємо на сьогодні? Ну, на сьогодні я хотів би зупинитися, в першу чергу, те, як вже була мова за пішоходів. Це в нас, якщо взяти статистику, за 4 місяці поточного року це поширеними видами автопригод з постраждалими це збільшилась кількість наїздів на пішоходів. Це 80 пригод або 40,4% на сьогоднішній день складає з скоєних дорожньо-транспортних пригод на території області. Звичайно, що збільшилася кількість дорожньо-транспортних пригод саме в місті Хмельницькому, так як є це обласний центр. Ми всі розуміємо свідомо, що в місті Хмельницькому найбільше проживає людей. І знову ж таки хотілося б акцентувати увагу, що не всі пішоходи добросовісно виконують свої якби обов'язки як пішохода відповідно до правил дорожнього руху, так і водії не завжди уважно керують транспортними засобами. Хоча в пункті правил 1.4 чітко ясно зазначено, що кожен водій або учасник дорожнього руху повинен надіятись на те, що інший учасник дорожнього руху дотримується правил дорожнього руху. Пане Геннадія, а цю цифру, яку ви назвали, це були ДТП скоєні з вини пішохода чи з вини водія все ж таки? Це наїзд на пішоходів. Наїзд на пішоходів – це такий вид дорожньо-транспортної пригоди, який може бути скоєний на пішохідному переході і поза межами пішохідного переходу. До прикладу, якщо взяти статистику, вона не є нерівнозначною, і ми не можемо категорично говорити на сьогоднішній день за такі цифри, бо тому що на минулому тижні поширеними видами дорожньо-транспортних пригод в місті Хмельницькому були це наїзд на пішоходів з вини водіїв, які здійснили наїзд на пішоходів, які знаходились на пішохідних переходах. Було таких 4 дорожньо-транспортних пригоди, це позаминулий тиждень. На минулому тижні цифра кардинально змінилася, бо тому що пішоходи почали виходити на проїжджу частину поза пішохідними переходами. І вважаючи це, що я знову ж таки сказав, що водій впевнено керує транспортним засобом, не надіючись, що пішохідний переход відсутній, інформаційні вказівні знаки будь-які відсутні, що тут може з'явитись пішохід. І тут зненацька появляється пішохід, який різко вискакує на проїжджу частину, тому що йому необхідно перейти в це чи місце, в інше місце. Зрозуміло. Тобто, в принципі, статистика така річ, що ми можемо дивитись на цифри, Але насправді на сьогоднішній день в обласному центрі таких дорожньо-транспортних пригод нас допущено, так як я вже наголосив, це 80 пригод. За тиждень? За 4 місяці. З початку року це 80 пригод або 40,4% від загальної кількості скоєних дорожньо-транспортних пригод. Дякую. Це не настільки мало. Пані Анно, скажіть, які заходи проводяться вже з дорослими пішоходами, які переходять наші вулиці в потрібних і непотрібних? Знаєте, окрім тієї категорії пішоходів, які виходять на проїзну частину, да, і є загроза потрапити в дорожньо-транспортну пригоду під автомобіль. У нас ще є така категорія пішоходів, яка порушує теж правила і ходить по велодоріжкам. І тому в рамках тижня безпеки дорожнього руху ми акцентували ще на цьому увагу. Тому що, як відомо, у парку імені Чекмана побудована у нас нарешті перша велодоріжка. І ми спостерігаємо, як люди, мами з колясочками, дітки, просто молодь гуляє по велодоріжкам, хоча по правилам дорожнього руху на велодоріжці має право їздити лише велосипедист. І ми проводили роз'яснювальну роботу людям, ми не виносили штрафи, ми профілактичну бесіду проводили, ми розповідали і попереджали людям про те, що це все ж таки велодоріжка. І відтак на вулиці Проскурівській, це у нас є пішохідна зона, там у нас їздять теж велосипедисти, що наражають на небезпеку пішоходів, тому що там у нас дуже завантажена вулиця.
Там ходять дітки, бігають так само з батьками. І велосипедисти їх наражають на небезпеку, тому що вони на швидкості приїжджають цю вулицю. Тому ми там говорили вже з велосипедистами. І ми закликали усіх велосипедистів, пішоходів все ж таки бути толерантними, поважати один одного і дотримуватись правил дорожнього руху. Аня, ну скажіть, а взагалі є штраф все ж таки, якщо пішоход іде по велодоріжці? Я хотів би, можна я зупинюсь на цьому питанні, я хотів би просто вернутися до статистики, знову ж таки, що працівниками поліції в поточному році задокументовано 566 порушень правил дорожнього руху, допущених саме пішоходами. І штраф складає на сьогоднішній день 51 гривня. Я б не сказав, що це суттєво невеликий порівняно з іншими штрафами, коли керування в нетверезому стані 10 з копійками, і це тільки перший раз 10-200. Але знову ж таки, для кожного пішохода, на сьогодні, якщо взяти пенсіонера і мінімальна пенсія складає біля 1500 гривень, на сьогоднішній день я не думаю, що якщо пенсіонер перейшов 10 разів дорогу не в встановленому місці і задокументували працівники поліції це порушення, відповідно наклали штраф. І якщо порушником штраф не сплачується в добровільному порядку протягом 15 днів, ця постанова скеровується до Державної виконавчої служби за місцем проживання і штраф стягується в подвійному розмірі. Але питання в тому, що порушення є задокументовані, зафіксовані. Протягом поточного року, 4 місяців, працівниками поліції накладено 70 тисяч, приблизно біля 70 тисяч штрафів у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. З них сплачено 30 тисяч, що складає 42,8%. Від загальної кількості накладених. Але я хотів би зупинитись знову ж таки на пішоходах, що не кожен пішоход добровільно сплачує, як не пішоход, а всі учасники дорожнього руху добровільно сплачують ці штрафи. І знову ж таки проблематично на сьогоднішній день притягнути до пішохода до адміністративної відповідальності є те, що не кожен учасник дорожнього руху категорії пішохода носить відповідні документи з собою. На сьогоднішній день поліція, коли документи відсутні, проводить профілактичні заходи, бо тому що особу встановити, це необхідно, є методи, є законні методи, відповідно до яких ми повинні працювати. Для встановлення особи ми доставляємо особу правопорушника в територіальний міський відділ, якщо ми не можемо встановити особу його на місці скоєння правопорушення. Але писати на місці скоєння правопорушення інспектор зобов'язаний, чи поліцейський, чи інший посадова особа поліції зобов'язана лише після встановлення особи правопорушника. Ну, тому що він може сказати невірні дані, і відповідно це вже буде фальсифікація. Це вже буде під відповідальність попадає в нас працівник поліції, який документує те чи інше правопорушення. З пішоходами, такими категорії, як пішоходи, дуже тяжко працювати. Бо, знову ж таки, відсутні документи і більшість порушень, так як в нас сьогодні, на сьогоднішній день по області, в місті Хмельницькому працює патрульна поліція. Вони не тільки займаються забезпеченням безпеки дорожнього руху, але й здійснюють виклики усі, які приходять на УІКП 102. Відповідно, якщо немає, зразу ж не встановлено, що там є якийсь кримінал, як в народі говорять, працівники поліції виїжджають туди, це крадіжки, це сімейні скандали, сварки, хуліганські дії, інші види порушень, які такі, якби перші прибувають туди працівники поліції. І щоб здійснювати, так як колишні працівники ДІІ безпосередньо нагляд за дорожнім рухом і займатися одним напрямком, на сьогоднішній день такого немає. Таким і поширено на території області, бо тому що в нас на території області працюють групи реагування патрульної поліції, які, знову ж таки, тільки в вільний час від викликів можуть здійснювати і здійснюють забезпечення безпеки дорожнього руху на тих відрізках, де вони є проблематичними. Які відрізки в нас є проблематичними? Ну, проблематичними, та, до прикладу, якщо у нас, до прикладу, значить, п'ятниця, субота, неділя заплановано проведення свята в місті Кам'янці-Подільському. Знову ж таки, начальником, за підписом начальника управління Хмельницької області підготовлено доручення, де в Кам'янець-Подільський поїдуть різні служби, які будуть надавати допомогу, бо тому що місто, святкування міста Кам'янця-Подільському, це є свято не тільки для
кам'янчан, але й для громадян Хмельницької області і всієї України, а навіть і для іноземних громадян, так як це є місцем відпочинку, історичним місцем. Це, ми пишаємося цим містом. І на сьогоднішній день ми повинні надати непосильну допомогу в наведенні порядку в частині, що стосується поліції на території Хмельницької області. Пане Геннадій, ви володієте статистичними даними. Виходячи з цих даних, які все ж таки найпоширеніші причини ДТП маємо в місті і в області? Причини дорожньо-транспортних пригод з постраждалими – це керування в нетверезому стані. Таких дорожньо-транспортних пригод зареєстровано 9. Я хотів би просто, вже не, що не стосується безпосередньо тижня безпеки дорожнього руху, ми відійдемо чуть-чуть, в загальному поговоримо на цю тему. Бо тому що за минулу добу на території області скоєно лише за добу скоєно дві дорожньо-транспортних пригоди, внаслідок чого люди постраждали. Це в нас маємо вчора Донаєвецький район, де водій з'їхав в кювет, внаслідок чого саме, це Шепетівка, вибачаюсь, по цій даній ситуації, Шепетівка, де водій з'їхав в кювет і внаслідок чого постраждав, отримав тілесні ушкодження різного ступеня важкості. І маємо Донаєвецький район, де внаслідок зухвалого керування водієм він в'їхав в паркан, як з'ясувалося, після того він перебував в стані алкогольного сп'яніння. Внаслідок чого постраждало 3 особи. На жаль, чи навпаки, за керування транспортними засобами на тверезому стані в нас задокументовано лише 9 порушень з початку року. Це з початку року. За перевищення швидкості, безпечної швидкості, 31 порушення таких дорожньо-транспортних пригод сталося. За порушень правил проїзду пішохідних переходів сталося 20 дорожньо-транспортних пригод з постраждалими. Порушення правил обгону – 3 дорожньо-транспортних пригоди, внаслідок яких, знову ж таки, 2 особи загинули і 4 отримали травми різного ступеня. Але найпоширенішими такими на дорогах державного значення на сьогоднішній день, які якби забезпечують публічну безпеку і забезпечення безпеки дорожнього руху, здійснюється за рахунок міськрайвідділів, які обслуговують територію по своїй території обслуговування. Це дороги державного значення, які проходять через нашу область. Там сталося виїзд на смугу зустрічного руху 23 дорожньо-транспортних пригоди, в яких 6 осіб загинуло і 48 осіб травмовано. Це шалені цифри, і ми бачимо, ми являємося всі учасниками дорожнього руху. Сьогодні ми можемо кермувати автомобілем, завтра можемо знаходитися як пасажир, а післязавтра переходимо дорогу або їдемо в автобусі. І знову ж таки, ми не знаємо, що нас чекає. А з минулим роком порівняно в нас відсоток виріс, чи все ж таки? Якщо взяти, в нас є зниження дорожньо-транспортних пригод порівняно з минулим роком. Якщо взяти, до прикладу, по цифрах, це зареєстровано 198 дорожньо-транспортних пригод з постраждалими. В минулому році цифра становила 255. Зниження йде на 22,4%. Зменшила кількість загиблих осіб з 30 до 21, це на 30%. Зменшила кількість травмованих з 352 до 258, це 26%. Причиною цього можливо назвати тільки те, що, можливо, водії, я не виключаю того, що водії стали свідомо відноситись до таких зухвалих порушників. Є і повідомлення на телефони 102 про порушення правил дорожнього руху, і дійсно працівники поліції виїжджають і документують. Коли водії телефонують на телефон 102, дають інформацію, що водій порушує правила дорожнього руху. В них є підтверджуюча інформація, те чи відеозйомка, чи вони відсторонили цього водія від керування транспортним засобом на тверезому стані. Коли водій їде по всій дорозі, бували такі випадки, їде водій по всій дорозі, і водії його своїми силами зупиняють і не дають допустити дорожньо-транспортної пригоди, приїжджають працівники поліції і документують такі порушення. І дякую таким свідомим громадянам на сьогоднішній день, що вони є, і вони звертають увагу, це є безпека наша разом з вами. Бо тому що на сьогоднішній день це актуальне дуже питання. Дякую, пане Геннадій. Скажіть, Анно, а проводиться якась робота інформаційна саме для випередження такої проблеми, як кермування
стані алкогольного сп'яніння? Так, звичайно. У нас була розроблена інформаційна кампанія щодо наголошення уваги дотримання правил дорожнього руху водіями, адже це є причиною дорожньо-транспортних пригод. Ми проводили такі картинки застереження, розміщували в соцмережах, говорили про те, щоб водії перестебувалися пасками безпеки, про те, що не можна розмовляти по мобільному телефону під час руху. Це начебто так дуже звично і нехтують дуже часто цим правилом, порушується правило, але дійсно падає увага, відволікаються водії, і що є причина дорожньо-транспортної пригоди. Ми говорили про те, що будь помітний на дорозі, щоб люди одягали, пішоходи, якісь світловідбиваючі елементи, так само велосипедисти, щоб були правильно обладнані велосипеди. Ну і звичайно, ми відзняли там цілий відеоролик про недопущення порушень під час переїзду залізничних переїздів, що теж у нас є проблема. І продовжуючи таку досить сумну тему дорожньо-транспортних пригод, хочу сказати про те, що ми таку провели всеукраїнську акцію «Здай кров, рятуй життя», про яку вже Геннадій згадував. Долучилися близько 30 поліцейських, ми залучали громадські організації, так була присутня громадська організація «Червоний Хрест». І хочемо сказати про те, що ми постійно відслідковуємо, моніторимо події нашого міста. І якщо раптом хтось потрапив в дорожньо-транспортну пригоду, або ще якась трапилась, от біда, терміново потрібна кров, то ми завжди готові допомогти, до нас звертаються люди, ми надаємо свою таку донорську допомогу. І що мене здивувало, що до нас звернулися вихователі дитячого садочка, одного з дитячих садків, і запропонували, щоб ми провели таке навчання спільно з медиками. Ми їх навчали, як надавати першу домедичну допомогу під час дорожньо-транспортної пригоди, як працювати з дітками, саме елементарне, як робити там перев'язку, зупиняти кровотечу чи штучне дихання. Ми це навчали, і от колективу це дуже сподобалось. І окрім того, ми ще працюємо з дітками, ми їм такі у формі гри, вікторини, задаємо питання, вивчаємо теж правила дорожнього руху, надання першої домедичної допомоги, про те, наскільки необхідно використовувати світло, відбиваючи елементи на одязі. Все це ми теж з дітками працюємо. Дякую, пані Анно. На такій позитивній ноті хотілося б закінчити цей ефір. На сьогодні це все. Давайте берегти своє життя, давати гарний приклад нашим дітям до наступних зустрічей.